минулому спортивний журналіст та футбольний фанат. Проте вже 4 роки її офіційно звати Анастасія Єва Домані. Вона – перша жінка-трансгендер, який йде у велику політику. Про свої наміри балотуватись до Київради Настя написала просто у Фейсбуці. Натомість отримала шквал критики. Серед звинувачень – самопіар та хайп на темі ЛГБТ. Усе це Настя відкидає. Я своїм рішенням хочу зробити більше видимості саме для транс-спільноти, що вони повноправні учасники соціального життя. Втім, до публічності, здається, не готова. Ну, майже ніколи я не говорю і не згадую свої попередні прізвища, ім'я, по батькові. Ну і я не знаю, навіщо це робити. І хоча я не вважаю, у нас є такий термін dead name, да? Мертве ім'я, і тому ми його там не використовуємо. Наприклад, жінка досі ніяковіє від запитань про особисте. Мені питають про хірургічні втручання, але ж не так коректно там про хірургічні, а там, наприклад, відрізала ти собі щось або пришивала. Про її політичні амбіції не знають навіть друзі та батьки. А ось колишня дружина і донька підтримують. Чому вона до вас звертається? Ну, вона по-різному. Частіше тато звертається, може, ну так, тато або за ім'ям. Вона все розуміє, вона багато читає про це, і я їй розказую доступною мовою. Про дочку від попереднього шлюбу 10-річну Софію Настя говорить з особливим теплом. Багато питали її, що вона там, мабуть, така нещаслива дитина, що там батько в неї там, такий. От. А ви знаєте, чесно, навпаки, вона більш щаслива, ніж в так званих традиційних сім'ях. Настя каже, попри ажіотаж навколо її персони, готова йти у політику. І сама бажає собі перемоги. Те, що я собі запланувала, те я і зроблю. А це Тимур. Він теж кандидат. Впевнений, така публічність також вплине на загальний рівень толерантності в Україні. Поява ЛГБТ-людей в Київраді – це можливо зробити їхню політику більш інклюзивною, щоб всі мали доступ до тих чи інших ресурсів, які надає Київрада. Цьогорічні вибори Тимур називає безпрецедентними з точки зору участі представників спільноти. Цього року 6 людей балотується, відкритих ЛГБТ, в тому числі я, до Київради. Ну, на жаль, поки ми не будемо відкритими, і люди не побачать, що там, я не знаю, що ми самі звичайні люди, які мають ті самі проблеми, що у всіх жителів міста, тобто комуналка – це проблема у всіх, незалежно від сексуальної орієнтації. Точно так, я не знаю, парки, інфраструктура, транспорт – це все спільна проблема, яку потрібно вирішувати разом.